До війни працював на цьому підприємстві в відділі, який займався перевезенням запчастин по всій Україні. 24-го прийшов на роботу, вже була війна. І ось на цьому місці я застав картину, коли з сторони Мощуна летіли дуже велика група вертольотів. Тут просто їдеш. Машини отак от просто, отак там стоїть, отам розстріляне, і люди в ній лежать. Там на клумбі теж куча розстріляної техніки було. Просто розстрілювали людей прямо в машині. На кожному з їхніх бійців, на кожному, якесь наше спорядження від наших загиблих, ті, що вони підбирали. Воги, автомати, розгрузки. Перші дні в мене було таке враження, що вони хочуть не так Україну знищити, як Росію. Провізії немає, медицини немає. Один епізод, коли вони із-за цепочки золотої, там більше 8 людей, друг друга перестріляли, вони їх взяли, забрали у них документи, занесли їх в хату, залили соляркою і підпалили в місті з хатою. Кадировці, ну, мультики знімають, там ходять, накачані всі, здорові. Всіх убивають, раддєви, ходять по лісу і шукають українців. Вони казали, що наоборот, ми збирали інформацію для ВСУ, для ЗСУ, для розвідки там. Все. А вже коли ми їх привозили, передавали в СБУ, то виявлялося, що вони вже були, якби, починали перші курси проходити диверсійні роботи для того, щоб вони, так як вони громадяни України, місцеві, щоб вони вели диверсійну роботу на заході України. Будуть відновлювати, будемо відстраювати Україну, а як же? Буде краще, чим було. А чого буде краще, тому що воно дорожче буде.